Сімейний табір від волонтерів «Карітас Одеса» завершив перший тиждень роботи. Фіналом тижневої зміни стала спільна зустріч дітей та батьків. Увесь спектр емоцій, спогадів та мрій діти відобразили на полотні. Сьогодні ми робили картини. Концепція була така: з чорним ми спочатку малюємо якісь речі, пов'язані з нашим минулим. Добрі чи погані – це вже на наш розсуд, а потім кольоровим – те, що ми думали, що будемо в майбутньому, щось гарне, ось таке. І мені дуже сподобалось. Новий формат для дозвілля дітей волонтери запровадили випадково, розповідають організатори табору. Ініціативу запропонували самі батьки. Кожного дня група по декілька годин відвідувала заходи при греко-католицькій церкві. Свій час вони присвятили творчим та командним заняттям. Ми не маємо можливості десь з дітьми перебувати цілодобово, ночувати з ними, не маємо так само можливості їх годувати. Тому ми вирішили взяти такий формат, всього-навсього 3 години, і ці 3 години наповнити різними цікавими штуками. Ось, це, напевно, найбільша відмінність того, що між іншими таборами. А по своєму характеру це звичайний дитячий табір, який має своє відкриття кожного дня, таємного друга, різні майстер-класи, співи, співачі кола, змагання, командні ігри і тому подібне. Сімейний табір збирається охопити декілька вікових груп. Після підлітків до табору пішли молодші діти віком 6-10 років. Залучити до корисного дозвілля волонтери планують і родини з малечою 3-5 років. Протягом тижня вони будуть знайомитись з різними видами творчості, психологічної підтримки та знаходити нових друзів. Я вирішила приєднатися, тому що хотіла знайти спілкування з друзями, знайти друзів. Ось мені більш подобалось, графік мені дуже подобався, типу, 4 приходити і всім виходити, це нормально. То я зранку співала все своє зробити і увечері вже з друзями робила. На згадку першопроходці сімейного табору залишили собі розмальовані власноруч футболки та зійшлися у вокальному батлі «Діти проти батьків».